хочу прозвітувати про хід виконання програми додаткового соціально-медичного захисту мукачівців. Отож, минулого тижня було підписано два розпорядження міського голови, відповідно до яких 229 мукачівців отримали матеріальну допомогу для придбання підгузок на загальну суму понад 90 тисяч гривень. І ще 67 мукачівців, які потребували матеріальної допомоги, отримали кошти на суму понад 60 тисяч гривень. І 12 березня відбулося засідання виконавчого комітету Мукачівської міської ради, на якому було розглянуто наше прохання, підготовлене минулого тижня, про надання матеріальної допомоги людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Загалом допомога була надана 23 мукачівцям на суму 689 тисяч гривень. Рішення стосувалося у 20 випадках надання матеріальної допомоги для проведення дороговартісного лікування і у трьох випадках для ліквідації наслідків пожежі, яка відбулася у помешканнях мукачівців. Нагадаю, що програма діє з 2016 року. За три роки нею могли скористатися понад 10 тисяч мукачівців. І загальна сума допомоги виділення з місцевого бюджету за ці роки сягала 45 мільйонів гривень.